9 лютого 2024 року, 10 ранку, місто Сновськ. До будівлі міськради збираються місцеві жителі. Сьогодні тут запланована сесія. Власне, її вони й хочуть відвідати, аби отримати відповіді на наболілі для громади питання. Перед початком сесії до людей вийшов мер Сновська Олександр Медведєв. Громада ставить місцевій владі відверто незручні запитання та вимагає на них відповідей, підкріплених офіційними документами, діями та фактами. А ви можете зараз запросити начальника відділу кадрів і нам показати наказ, що ці 4 чоловіка звільнені? Будь ласка, зараз. Запросіть начальника відділу кадрів, нехай вона продемонструє. Можна я задам питання вам, Олександр Олександрович? Ви були в плену. Ви отримали орден за мужність. За що? Так? За що? Почекайте. Дайте я висловлю свою думку. Чому ви не пройшли детектор лжи? Чому ви відмовились? Це достовірна інформація у мене. Чому ви відмовились? Де ви були в березні? От, і за що ви отримали нагороду? Я як мама сина і дочки військових, які теж мають нагороду, і син має 3 державні, теж високі нагороди, я можу сказати, за що він отримав, а за що ви отримали. Утім, не отримуючи цього, вони скандують геть, а також наполягають на своїй присутності під час засідання сесії міськради. Нагадаємо, скандал у Сновську виник після того, як міська рада організувала збір готівкою серед працівників бюджетної сфери на придбання автомобіля для ЗСУ. Дехто з працівників міської ради з'ясував, що автомобіль для воїнів купили за 4500 доларів, а людям заявили про купівлю за 5500 доларів. Після цього у громади увірвався терпець. Жителі громади звинувачують міського голову Олександра Медведєва і керівництво ради в розкраданні коштів, ігноруванні проблем і невиконанні своїх функцій. А зачем ты держишься? Объясни нам, зачем ты держишься за это место? Зачем? Чего треба робити? Так ты ж ни хера не делаешь, Саша, иди отсюда, иди. Это ты ничего не робишь, вы ничего не робите, шановні. Продовжиться полеміка вже в сесійній залі Сновської міськради. Детальніше про неспокійну сесію та вимоги жителів громади до керівництва дивіться скоро у нашому матеріалі зі Сновська.